Вітаю усіх, хто зараз нас дивиться. В ефірі інформаційний підсумок четверга. Коротко про головне. Один з аспектів медичної реформи – створення окружних медичних закладів – реалізовують у Бережанському районі. Для Тернополя закупили 4 паркомати. Перший встановили на Майдані Волі. Всеукраїнський конкурс фахової майстерності медичних сестер стартував на Тернопільщині. А тепер детально про ці та інші події. Розширити список стратегічних партнерів України. Бездоганно організувати вибори до українського парламенту на закордонних дільницях. Залучити більше в Україну іноземних інвесторів. Саме ці завдання поставив президент України Віктор Янукович перед українськими дипломатами під час офіційної зустрічі з очільниками українських амбасад за кордоном. Євроінтеграція для України залишається пріоритетом зовнішньої політики. Ніякої паузи чи прохолоди у стосунках з ЄС немає. Навпаки, робота над договором про асоціацію з Євросоюзом не припиняється ні на мить, зазначив Віктор Янукович. Євроінтеграційні процеси, які відбуваються, вони наближають нашу країну до європейських стандартів. Насправді, ми зробили велику роботу в цьому напрямку, підготовлений дуже серйозний стратегічний документ – це договір про асоціацію, про створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Не припиняється робота в цьому напрямку, цей договір парафований. І на черзі і подальші дії. Я маю на увазі і ратифікацію. Лакмусовим папірцем стосунків України з ЄС стануть і майбутні вибори до українського парламенту. Європа пильно стежить за перебігом політичних подій в Україні. Віктор Янукович вимагає від дипломатів зразкової організації виборів на закордонних дільницях. Всередині ж країни влада неодмінно забезпечить рівні можливості для усіх учасників виборчого процесу. І президент України, і уряд більш ніж будь-хто зацікавлені, щоб ці вибори були проведені чесно, прозоро і демократично, у відповідності до найвищих міжнародних стандартів. Тому в цьому контексті я хотів би наголосити, що вибори на закордонних виборчих дільницях повинні бути організовані зразково. Необхідно забезпечити можливість, щоб проголосували за кордоном всі наші громадяни, які мають на це передбачене законом право. Ще одне завдання для українських дипломатів – розширення ринків збуту для вітчизняних товарів за кордоном. МЗС має активізувати роботу з іноземним бізнесом. Президент нагадав, що останніми роками зовнішній товарообіг України збільшився, і ця динаміка зберігається. А щоб так було і надалі, порадив вітчизняній амбасаді працювати, не покладаючи рук. Україна готова розпочати опалювальний період вже з 8 жовтня, запевняють у міністерстві ЖКГ. Першими серед цих регіонів завершили підготовку господарства Дніпропетровської і Запорізької областей. Детальніше про готовність до зими у наступному репортажі. Країна готова до опалювального періоду. На комунальних підприємствах є все необхідне для стабільного перебігу зимового сезону. Повністю підготовлені до роботи усі 24 тисячі котелень. Повністю завершені ремонти мереж воду і теплопостачання. За словами міністра ЖКГ, до пологових будинків дитячих садків тепло уже подається. Ми технологічно до зими на 100% готові. Є проблеми з різницею в тарифах, взаємовідношен там, скажімо, Нафтогазу і ліцензіаті. Ми їх вирішуємо в робочому порядку. Тобто йде процес нормальний, робочий. Водночас комунальники готові і до проблем. У міністерстві ЖКГ кажуть, що з початком зими аварійних ситуацій не уникнути, адже 50% тепломереж знаходяться у жахливому стані. Більше 50% зношені, вони будуть тріщати. Але саме головне, як ми на це будемо реагувати. Є труднощі із зарплатнею працівників житлово-комунальних господарств. Нині заборгованість складає близько 40 мільйонів гривень. Зарплату виплатили лише у 8 регіонах України.
Осінній період у розпалі. В Кабміні обговорюють актуальні питання. Зокрема, осінньо-польові роботи, готовність до опалювального сезону та День вчителя, який святкують у першу неділю жовтня. Прем'єр запропонував, щоб за програмою «Доступне житло» перший внесок за педагогів робила держава. Про що ще йшлося на засіданні уряду, слухали наші журналісти. Аграрії, що збирають врожай пізніх зернових, але вже підрахували, він стане третім за обсягами за роки незалежності. Наразі намолочено 33 мільйони тонн зерна, що становить 80% від прогнозованого врожаю, кажуть у профільному відомстві. Подбали про рік наступний. Більше половини озимої пшениці і жита засіяно. Микола Азаров закликав Міністерство агрополітики допомагати селянам. Тому Міністерство аграрної політики зараз повинно тримати руку на пульсі, яка допомога потрібна селянам, ви повинні реагувати швидко. Підключайте науку, застосовуйте механізми страхування сільхозпідприємств від своїх ризиків. Законодавче це питання зараз врегульовано. Своєю чергою міністр аграрної політики Микола Присяжнюк повідомив, врожаю вистачає і для забезпечення внутрішніх потреб, і для експорту. На початок жовтня обсяги експорту зерна становлять 5,5 мільйонів тонн. Наступного року прогнозують експортувати 20 мільйонів. Також міністр повідомив, що на засіданні уряд схвалив проєкт закону, який дозволяє товаровиробникам продукції, що не містить ГМО, не вказувати цього на упаковці. Натомість маркувати будуть продукти, в яких наявні генно-модифіковані організми. Ще один законопроєкт, ухвалений урядом, стосується молочної продукції. Є урядовий проєкт закону про молоко та молокопродукти, який зобов'язує виробників молоковмісних продуктів зазначати на упаковці, що в продукті використані рослинні жири, напис розміром не менше 80% від назви продукту, але ми також зменшили обсяг відсоток присутності рослинних жирів в продукті з 75% до 50%. Напередодні Дня вчителя Микола Азаров запропонував, щоб перший внесок за програмою «Доступне житло», що становить 25%, за педагогів виплачувала держава. Ініціативу прем'єра підтримав міністр будівництва Анатолій Близнюк. Також урядовець звітував щодо підготовки до опалювального періоду. Запевнив, українці зустрінуть холоди в теплі. Утім, деякі проблеми все ще потребують вирішення. Країна готова до опалювального сезону. З урахуванням тої проблематики, яка є, і вона не зникла, це наші мережі, які більше як на 50% зношені. Тому саме головне, що ми повинні відбудувати систему, яка б своєчасно реагувала на ті негаразди, які будуть. Далі у випуску новини краю. У Ланівцях розпочато будівництво зернового елеватора потужністю 35 тисяч тонн. Влада області разом з аграріями особливу увагу звертає на підвищення конкурентоспроможності аграрного сектору економіки, створення умов для вирощування добрих врожаїв та інфраструктури для подальшого зберігання збіжжя, зазначив заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько, який взяв участь у церемонії закладення першого каменю під будівництво зернового елеватора. А в господарствах області триває посів озимих культур. Озимі зернові посіяно на 62% запланованих площ, а це майже 10 тисяч гектарів. В тому числі пшеницю посіяно на площі понад 85 тисяч гектарів, ячмінь на 11 тисячах гектарів, а жито майже на площі 1000 гектарів. Новозбудовану дорогу сьогодні відкрили у Збаразькому районі. Її протяжність 1,5 кілометра і з'єднує вона автошлях Збараж під Волочиськ. Участь у відкритті взяв голова Державного агентства лісових ресурсів Віктор Сівець. Про це детально ми розповімо у наступних інформаційних випусках. Міністерство охорони здоров'я України підготувало програму реформування медичної сфери на засадах сімейної медицини та загальнообов'язкового соціального страхування. Це передбачає створення окружних медичних закладів. Як реалізовують медичну реформу у Бережанському районі, з'ясовували наші кореспонденти.
Запровадження загальнообов'язкового державного медичного соціального страхування є важливим елементом реформування системи охорони здоров'я, вважають лікарі. Це може вирішити кілька проблем. Одна із них – фінансова. Держава компенсуватиме лікування застрахованій особі. Однак, чи готові жителі краю подбати про власне здоров'я завчасно – це інше питання. Ще один аспект реформи – створення окружних медичних закладів. Це не передбачає закриття лікарень, запевняють автори проекту. Укрупнення означає поліпшення умов і оптимізацію кадрового складу. В окремих населених пунктах Бережанського району ці питання вже вирішили. Відкрили нові фельдшерсько-акушерські пункти в таких селах, як Вербів, які Кур'яни, які вже і завезено сучасне обладнання, і згідно тих вимог, які сьогодні ставить і президент, і ставить наш голова обласної державної адміністрації Валентин Антонович Коптян. Ми над тим працюємо, і я думаю, і таке, як кожне село повинно мати сьогодні амбулаторію, повинно мати і фельдшерсько-акушерський пункт. Нам це вдається в районі. Одне з приміщень Бережанської району центральної лікарні збудував польський магнат Яків Потоцький у 1896 році. Пізніше лікарню розширили у кілька корпусів, які з'єднані між собою. Приймається концепція реформування Тернопільської області, зараз вже є п'ятий проєкт. Що дивує в тому проєкті, що кожного разу, там він розділений на чотири етапи, кожного разу все інакше, немає єдиної такого підходу, тому що якщо порівняти всі їхні разом, то виходить, що перший етап, другий, третій, четвертий в кожному з тих проєктів різняться між собою. Значить, не дійшли ми згоди. Інфекційне відділення Бережанської лікарні вже капітально відремонтували. Завезли сучасне медичне обладнання. Створили кімнату для молитви. Частково використовували бюджетні кошти, однак їх було недостатньо. Кожне відділення кожного року старається своїми силами за кошти меценатів, за кошти підприємців встановлювати додатково, використовувати пазобюджетні кошти. Перед кожним відділом рахуйте, що стоїть така задача по два вікна вставити за пазобюджетні кошти. Враховуючи 11-й рік, 12-й рік, вже близько 50 вікон встановлено за пазобюджетні кошти за рахунок наших працівників. Медична реформа також передбачає працевлаштування та забезпечення житлом молодих лікарів. Над цим уже працюють у Бережанському районі. Кілька працівників районної лікарні нещодавно отримали квартири. Всеукраїнський конкурс фахової майстерності медичних сестер «Ескулап Професіонал» стартував на Тернопільщині. Учасників конкурсу вітали на урочистостях у Тернопільському обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Конкурс фахової майстерності медичних сестер проводять в Україні шостий раз. Одне із завдань – підвищення рівня підготовки медсестер. Конкурси краще по професії, на нашу думку, потрібні, тому що вони піднімають престиж медичного працівника, вони піднімають його професійність, і ми вважаємо, що якщо сьогодні людина перемогла на конкурсі, то завтра це є збережене життя, це продовжене життя багатьом людям. Тому ми ці конкурси вітаємо. Переможницею минулорічного конкурсу стала старша медсестра Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні Олеся Демборинська. Тому цьогоріч конкурс проводять на Тернопільщині. З'їхалися сюди кращі медичні сестри з усіх областей України. Ми запитали, якою повинна бути медична сестра, щоб перемогти. Добродушною, дуже відчувати потребу хворого, бути, я знаю, умілою, знати, виконувати всі свою працю, бути поважною до пацієнтів. Головне, це не побіда, а участь. І всі, хто тут участвує, по-моєму, вже краще тільки тим, що вони знайшли в собі сили приїхати, і показати себе всій Україні. Конкурс буде проходити на базі Чортківського державного медичного коледжу. Передбачають три етапи змагань – тестування, виконання практичних завдань з терапії, хірургії, педіатрії, а також представлення особистого бачення кращої медсестри. Якщо говорити про працю любого вчителя, іншого, особливо медика, то я вважаю, що його праця медика, чи медичної сестри, чи фельдшера, чи лікаря – це є питання національної безпеки держави. І наскільки буде готовий до праці цей випускник,
випускник медичного коледжу, фельдшер, медична сестра, акушерка чи інше, то буде залежати здоров'я нації. Я вважаю, що вимоги до навчання, до підготовки тих людей, вони завжди були достатні. І зараз, ви знаєте, планка вона повинна бути достатня, та, яку вимагає сьогодні суспільство. Рівень надання допомоги. Він повинен бути або добрий, або дуже добрий. Іншої філософії бути не може. Привітали учасниць конкурсу представники влади. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні представники такої професії з'їхалися саме у місто Тернопіль. Я думаю, що це свідчення є і того, що у нас рівень медичної освіти, рівень медицини є на досить високому рівні. Недавно тут проводилися колеги Міністерства охорони здоров'я. Організатори конкурсу сподіваються, що це підвищить престиж професії медичних сестер. Із розпалом грибного сезону очікує збільшення кількості укусів кліщів. Адже небезпека може очікувати під час відпочинку у лісі чи парку, або навіть під час прогулянки біля будинку. Паразити, які ховаються у гіллях дерев, кущів і трави, можуть переносити важку недугу – хворобу лайма. Деталі у сюжеті. Порівняно із минулим роком кількість людей, які звернулися до фахівців через укуси кліщів, у Тернополі неістотно збільшилася. Водночас за останній місяць таких випадків у місті майже не реєструють. В серпні за кошти міської ради були проведені акарицидні заходи. Що це означає? Проводились вони в парках, зонах відпочинку. Це хімічним способом розпилюють хімічну речовину, яка кліщ гине від неї. І тому вже за кінець серпня-вересень в місті покусів практично немає. За словами Світлани Маціпури, кліщі трапляються на насадженнях прибудинкових територій. Також люди повертаються із укусами паразитів із районів області. Часто люди легковажать і не звертаються до лікарів, а хвороба лайма може проявитись і через місяць після ураження. Її симптоми схожі із симптомами звичайної застуди. Це призводить до того, що хвороба загострюється і стає хронічною. Якщо побачили, що вас вкусив кліч, обов'язково звертатися до лікаря. І лікар, по-перше, якщо ви самі тим більше не можете видалити правильно кліща, лікар це зробить, а по-друге, потім інфекціоніст назначить курс профілактичного лікування, щоб попередити в тому числі хворобу Лайма. Для підтвердження хвороби аналізи везуть у Львівську лабораторію. Із 32 випадків підозри захворювання на хворобу Лайма у Тернополі за останні півріччя підтвердилися 22. Європейський досвід впроваджують у Тернополі. Для міста закупили паркомати. Перший уже сьогодні встановили у центрі Тернополя. Наступні планують поставити біля центрального ринку, там, де зазвичай найчастіше залишають автомобілі. Про це дивіться у наступному відеорепортажі. Перший у Тернополі паркомат з'явиться на Майдані Волі. Там уже частково зробили розмітку парківки білим кольором. Залишилося тільки пофарбувати відведені місця для автомобілів голубим і жовтим бордюр, куди заїжджати заборонено. Проте, зауважують в управлінні транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міської ради, завершити роботу наразі не можуть, бо фарба особлива і везуть її з Білорусі. Згодом паркомати встановлять на вулицях Живова та Шептицького. Однозначно, що будуть ставитися на слідуючі місцях. Це вулиця Будного, це вулиця Коперника. Я думаю, що на перших початках обов'язково будуть паркувальники, які будуть просто допомагати користуватися цим паркоматом, будуть допомагати в тому, щоб все ж таки платили за цю парковку і вона отрималася в належному стані. Найдешевші паркомати, кажуть фахівці, коштують 40 тисяч гривень. Тож це задоволення не з дешевих. Та для міста їх треба ще багато. Я думаю, що всі наші парковки будуть обладнані паркоматом. І в найкоротший термін. Я десь думаю, що це буде до Нового року, лише би тільки не завадило погодні умови малювати чи там всі ці роботи проводити. Ігор Мединський зазначає, ймовірно, що з появою паркоматів зросте й ціна за паркування. Зрозуміло, що ціна при таких серйозних витратах, я б сказав, звичайно, що ціна буде змінена вдвічі більше. Сьогодні ціна ця є 4 гривні, сьогодні опрацьовано управлінням транспорту всі ці розрахунки, управлінням економіки і подано
цей проєкт рішення в антимонопольний комітет. Всі ці три структури, коли прийдуть до цього, що це все є об'єктивним, відповідно буде цей проєкт рішення вноситься на розгляд виконавчого комітету і затверджуватися або відхилятися. Це вже залежить, як виконавчий комітет на це відреагує. Відбувся обласний творчий звіт художніх колективів та солістів газових господарств області. Конкурс проводили по підгрупах у Бережанах, Гусятині, Збаражі. Всього взяло участь 180 чоловік. Журі підбило підсумки і визначило переможців. Перше місце здобули працівники Тернопільгазу, друге – у бережанських газовиків і третє – у Борщова. Відзначили кращих і в окремих жанрах. Це була остання інформація випуску. Дякую, що були з нами. Бувайте здорові!